Вітаю, ви дивитесь новини на роторі Україна. З вами Тетяна Цвіла і сьогодні будемо говорити про такі події. Заради миру та партнерства. День роторі в Організації Об'єднаних Націй. Семінар роторійців дистрикту 22-32 у Миколаєві. Обговорювали питання розвитку членства та зв'язків із громадськістю. Дитячі майданчики для особливих дітей. Спільний проєкт дніпровських роторі-клубів. Про ці та інші події в деталях за кілька секунд. День роторі в Організації Об'єднаних Націй. Цього року 12 листопада. День роторів ООН – це щорічний захід, започаткований на честь видатних роторійців, які взяли участь у створенні Хартії Організації Об'єднаних Націй у 1945 році. 12 листопада більш ніж 1400 членів Rotary International та провідні експерти Організації Об'єднаних Націй зустрінуться у штаб-квартирі ООН у Нью-Йорку, щоб обмінятися досвідом та знаннями з актуальних питань світового розвитку. Передбачена спеціальна програма для молодих ротарійських лідерів. Посилання, за яким можна зареєструватися та долучитися до масштабної події, в описанні під цим відео. Фундація Rotary отримала найвищий з можливих оцінок від Charity Navigator – незалежного американського експерта з оцінки благодійності. В останньому рейтингу, який був опублікований 1 вересня, фонд Rotary отримав максимальні 100 балів. Рейтинг Charity Navigator враховує, наскільки ефективно фонд використовує внески та працює відповідально і прозоро. За попереднім рейтингом фонд Rotary отримав 97 балів. В Італії дистрикти 2080 та 2090 Rotary International розгорнули спільну кампанію зі збору коштів. Мета – допомогти громадам, які постраждали від землетрусу у центрі країни. В результаті землетрусу 24 серпня більше 2,5 тисяч мешканців Італії залишилися без житла. Продовжуємо міжнародну частину випуску. Ротарійці з 4 ротарі-клубів Ізраїлю протягом тижня гостювали в Україні. У ході візиту відбулися теплі дружні зустрічі з українською ротарійською спільнотою у Києві та Львові. Обговорювалися спільні проекти та перспективи подальшої співпраці. Пряма мова у продовженні випуску. В Ізраїлі є 60 роторі-клубів, і вони поступово активно включаються в роботу з комітетом. Зараз, наприклад, новий проект, який я оголосила, це є проект по атопічних дерматитах. Так як я лікар-дерматолог, це те, що мене найбільше болить. На жаль, батьки не в змозі пролікувати, тому що це дуже дорогі креми і дуже багато в місяць йде грошей на лікування. Що ми пропонуємо? Місяць такого лікування в Ізраїлі на Мертвому морі, але в період ремісії. І тоді в дитини 5 років повна ремісія без жодних проблем. Тому я би хотіла, щоб наші роторі-клуби взяли в цьому активну участь, знайшли в своїх містах таких дітей з важкою формою, так? І щоб ми через комітет, міждержавний комітет роторі-клубів України та Ізраїлю відправили цих дітей все-таки і допомогли їм оздоровитися. Бути роторійцем зараз – отримувати ще більше подяки. Програма Rotary Global Rewards – це членська програма, що пропонує щоденні знижки та допомагає роторійцям займатися тим, у чому вони найкращі. Віддавати. Зроблене тобою добро повертається до тебе. Rotary Global Rewards. Дізнайся більше на rotary.org/myrotary. Роторі-клуб «Миколаїв» з 9 по 11 вересня гостинно приймав роторійців дистрикту 22-32. Вони приїхали до міста, щоб взяти участь у роботі першого семінару нового дистрикту «Україна-Білорусь». Подробиці про подію в репортажі Інни Саріогло. Команда новин Rotary Україна у Миколаєві. Тут проходить зустріч ротарійців дистрикту 22-32. Головна подія – семінар з питань членства, засобів електронної комунікації та зв'язків з громадськістю. Семінар у Миколаєві став першою робочою зустрічю ротарійців дистрикту 22-32. Питанню збільшення членства, підкреслив відкриваючи захід губернатор дистрикту Геннадій Кройчик, приділяється на сьогодні посилена увага в Rotary International. А для роторі-клубів України та Білорусі воно є особливо важливим. Сьогодні розвиток членства в наших клубах –
Це питання виживання дистрикту. На сьогоднішній день в Україні діють 50 роторі-клубів, які об'єднують 789 ротарійців. Глобальні задачі цього ротарійського року щодо членства – збільшення чисельності ротарійців у малих клубах, відновлення діяльності клубів, що припинили свою роботу, та створення нових сателітних роторі-клубів. Перше – це збільшити чисельність малих клубів. Для цього зараз за кожним з малих клубів, особливо критичних, ми їх визначили 6 клубів таких. За кожним таким клубом закріплені ротарійці досвідчені, які будуть виступати, так би мовити, консультанторами, менторами, будуть допомагати тим клубам. Створити сателітні клуби, я думаю, що на сьогоднішній день це є одним з найбільших резервів, які ми можемо використати для членства. Як діяти, щоб більше небайдужих людей залучати до ротарійського руху? Зберігаючи при цьому традиції, принципи та цілі Rotary International, як зберегти та розвивати вже існуючі клуби? Ці та інші питання ротарійці активно обговорювали під час дискусії. Це досвід польських клубів, суха статистика за останні роки. Так? Кого найчастіше приймали в клуб? Перша – це гості, ті, хто приходять на засідання клубу. Запрошені гості доповідачі. Чим кращий склад клубу, чим більш поважні люди в ньому є, тим більш поважні люди приходять на засідання і потім стають членами руху. В нашому клубі дуже успішним оказався опит розглядіти серед волонтерів людей, які дійсно по суті своей являются ротарианцами. Они являются носителями духа, идеологии, которая является фундаментом Ротари. Служить людям и ставить интересы людей выше своих собственных. Поэтому все те люди, которые за последний год к нам вошли в клуб, это как раз из этой среды волонтеров, общественных активистов. Зацікавлена конструктивна розмова розгорнулася і навколо питання ефективного використання таких ресурсів розвитку Rotary, як засоби електронної комунікації та зв'язки з громадськістю. PR-деятельность, то есть налаживание связи с общественностью, это ставится в ротарианской деятельности на одном уровне, как с проведением проектов, с налаживанием связи с другими клубами, с увеличением численности. Чем больше ротари-клубы Украины будут использовать те предложенные инструменты, которые на данный момент есть, тем лучше будет публичный имидж Rotary, а именно – в данный момент один из самых главных инструментов, который предлагается для ротари-клубов, называется бренд-центр. Там собраны практически все материалы, шаблоны материалов, которые необходимы для деятельности ротари-клуба. Там можно найти визитку, шаблон письма, презентации, пресс-релиз, членскую карточку ротарианца, сертификат для новых членов клуба. Просто заходишь в этот бренд-центр, есть там специальный инструмент, вписываешь туда название клуба и получаешь уже готовый инструмент, который можно, готовый логотип, который можно использовать в интернете, на Фейсбуке, на страницах своего сайта, ну и в любых других своих, так сказать, промо-материалах. Я думаю, що одним з головних меседжів сьогоднішнього семінару було те, що ми повинні згадати стару норму, стару форму, старий заклик, не знаю, як це сказати. Кожен ротарієць збережи одного, приведи одного. Справа розвитку членства не може бути питанням клубів, комісій, дистрикту, відповідальних офіцерів. Ми повинні зрозуміти, що розвиток ротарів в інтересах всіх нас, кожного ротарійця. І кожен ротарієць повинен особисто включитися в цю роботу, зацікавлювати, розповідати про нашу організацію, шукати потенційних членів серед своїх знайомих, серед лідерів громади, в яких знаходиться. От це є, власне, тим, до чого ми підсумками цього семінару закликатимемо всіх ротарійців України. По закінченню робочої частини заходу на ротарійців чекала цікава культурна програма. Ротарі-клуб «Миколаїв» подбав, щоб учасники семінару поєднали роботу зі змістовним відпочинком.
Наступна робоча зустріч ротарійців дистрикту 22-32 запланована на жовтень. У Полтаві відбудеться семінар з питань грантів та програм фундації «Ротарі». Ротарійські заходи у Миколаєві проходили на фоні свята. Миколаївці відзначали день народження міста. За підтримки ротарі-клубу «Миколаєв» у Палаці культури та мистецтв напередодні святкової дати відкрилася художня виставка «Золоті пензлі Миколаєва». «Золоті пензлі Миколаєва» – виставка «Дарунок на 227-й день народження міста» від ротарійців клубу «Миколаїв» відбулася у виставковій залі міського палацу культури та мистецтв. Тут представлені роботи миколаївських мастерів, знаменитих шестидесятників, художников, которые объединены были в Николаевский Пушкинский клуб. К сожалению, многих из них уже нет в живых, но тот уровень мастерства, то искусство, которое они оставили, мы хотим показать это горожанам. Мы хотим, чтобы вот эту вот высокую планку мастерства сегодня наследовали и молодые художники. Поэтому вот идея в этой выставке в том, чтобы показать, если так можно выразиться, классиков Николаевской художественной школы. Василій Каркоц, Сароні Масінкевич та інші відомі художники немов завітали до Миколаєва цього дня. Мистецько-культурне життя у ротарі клубу «Миколаїв» – один із пріоритетних напрямків діяльності. Давайте вспомнимо нашого великого Андрія Тарковського, який сказав, ну от живе чоловік, працює, тратить ресурс свій життєвий на що і ради чого він з'явився на землі. Ну, наверное, чтобы все-таки что-то успеть сделать в сторону духовного. Коснуться момента, когда встать над собой, сделать себя лучше, совершеннее, духовнее. Вот, наверное, в этом смысл жизни человека. И центр тяжести нашего клуба, конечно, смещается в сторону все большего и большего проведения культурных мероприятий. Не тільки метри, а й сучасні майстри пензля завітали на виставку. Видатний художник Миколаївщини, ротарієць Владислав Гур'єв, ще з 22 років у спілці художників України. На виставці він представив свою нову роботу «Квіти без національності». Я цвіти в житті не писав. В прошлом году, в этом году, перший раз я зробив виставку цвітів. Поїздив по миру, я посмотрел на разные букеты разных художников, и я видел, что меня это не устраивает, это не устраивает. Вот эта серия цветов, в этом году я начал цветы, букеты. Букеты в общей серии цветы без национальности. Если вы посмотрите на эти работы, я вот спрашиваю ребят и знакомых, что это за цветы. Что это? Это роза, это пиона. Кто-то говорит, ну, удивился. Кто-то даже сказал, что это калы красные. І це ще не всі новини, які наші журналісти привезли з творчого відрядження до міста на Південному Бузі. 11 вересня тут відбулася подія, що вже стала візитівкою миколаївських ротарійців. Міжнародна чорноморська благодійна регата «Вітрила ротарі». Наші режисери вже закінчують роботу над матеріалом про регату «Вітрила ротарі». Дивіться репортаж про цю яскраву та видовищну подію у наступному випуску новин «Ротарі Україна». Дізнавайтеся більше про людей з різних куточків нашої планети, які об'єдналися в єдину спільноту, щоб зробити наше життя та навколишній світ кращими,
із авторських програм Володимира Шавєріна «Ротарі та ротарійці». Переглянути програми можна в плейлисті на цьому каналі. Рубрика «Ротарі портрет» продовжує випуск. Микола Стеблянко – видавець журналу «Ротарієць», асистент піар-координатора ротарійської зони 19 у «Ротарі Інтернешнл» з 2006 року. У 2015 році став чартерним президентом «Ротарі Є-клубу Україна». Професійна діяльність – керівник видавничої групи «Свій редактор». Дружина – Ольга – елект-президент «Ротарі Є-клубу Україна». Захоплюється подорожами та футболом. Життєве кредо – досконалості немає меж. 24 дитини із родин, які постраждали в зоні АТО, протягом 2 тижнів відпочивали у Польщі. Організували цікаву поїздку та відпочинок для українських дітей польські ротарійські клуби. Сергій Завадський, губернатор номіній дистрикту 2232, із подробицями про проєкт далі у випуску. Проєкт вже здійснюється 3 роки, і це завдяки ініціативі наших польських друзів-ротарійців. Цього року в програмі було відпочинок дітей на курорті Закопане, а одночасно відвідування Кракова, деяких інших міст і багатьох цікавих місць в околиці Закопане. І аквапарк, і соляну шахту. Багато було, дуже багато зустрічей. Чудова програма цього року, такий великий проєкт між 2 дистриктами. Тому що якщо раніше ми робили це в межах 1 дистрикту, то зараз це був перший проєкт, який міждистриктальний. Дай дітям шанс. Ротарі-клуби Дніпра пропонують ротарійцям України підтримати проєкт будівництва у центральному парку міста майданчика для дітей з обмеженими можливостями. Вартість проєкту – 750 тисяч гривень. Дивимося матеріал наших кореспондентів. Дніпровські ротарі-клуби об'єднують зусилля заради людей з особливими потребами. У центральному парку міста буде створено дитячий майданчик, пристосований для дітей на візочках. Лозунг проекту – візок заважає бігати, але не заважає мріяти. Звільни місто від бар'єрів. Цей проект у будівництві дитячої площадки для дітей з обмеженими можливостями в центральному міському парку. Подобную площадку 3 года назад мы построили в детском доме для детей больных ДЦП. У нас был матчный грант с бельгийским клубом. Это был удачный проект, и эта площадка до сих пор пользуется спросом. Но есть маленький нюанс, что он находится в достаточно неудобном месте, потому что сам детский дом находится далеко от основных трасс. Такий дитячий майданчик, вважає Валерій Павловський, дозволить швидше адаптуватися до життя і бійцям АТО, які отримали важкі травми. Є у нас достатньо велике кількість, к сожалению, бійців АТО, які стали інвалідами. І річ йде про те, щоб вони могли на ці площадки приходити зі своїми дітьми. І діти, ну, скажімо так, безвіщі, могли спілкуватися з тими дітьми, які мають невеликі проблеми зі своїм здоров'ям. И это поможет одним понимать боль других, а вторым понимать, что они, в принципе, такие же, как и остальные дети, что они, им доступны радости и удовольствия детства. Подивитися правді у вічі набагато важче, ніж відвернути погляд. Лише у Дніпрі на сьогодні більше 1000 дітей, що приковані до інвалідних візочків. Журнал «Ротарієць» – офіційний український журнал дистрикту 2232. Діяльність ротарі-клубів в Україні та в усіх куточках планети. Відкрий для себе світ ротарі. Мультимедійне видання за посиланням під цим відео. В Одесі підбили підсумки першого міжнародного конкурсу карикатур «Завжди неподалеку», присвяченого творчості Михайла Жванецького. Заснували конкурс ротарі-клуб «Одеса Рішельє» та Всесвітній клуб одеситів. Організатори розповідають, надійшло 250 робіт із 12 країн. Кращих карикатуристів визначило журі під головуванням метра гумору Михайла Жванецького.
гран-прі отримала робота українського художника Олексія Кустовського. Нагороджували переможців 2 вересня на святкуванні 222-го дня народження Одеси. Є ідея, щоб ця виставка пройшла по всім, ну не по всім, по тим містам України, де є Ротарі клуб, щоб вони взяли за організацію. Я вважаю, що це була б замечательна ідея вообще популяризації Ротарі движення, тому що вот сам по себе виставку карикатур Жванецкого посетило 1000 человек, и, в общем-то, все они прониклись. Ну, я надеюсь, что они прониклись идеей Ротари клубов, идеей этого движения. А перша столиця запрошує на музичний фестиваль Харківської асамблеї. Фестивалю вже 25 років. Фелікс Мендельсон Бартольді «Магія єднання» – таку тему обрано цьогоріч. На гостей чекають зустрічі із музикантами України, Німеччини, Іспанії, Швейцарії, Росії, Фінляндії та Франції. Не шкодуйте лайків та діліться посиланнями на новини Ротарі Україна у соціальних мережах. Інформуйте нас про цікаві події у ваших ротарі-клубах. Телефони та електронна адреса редакції в описанні під цим відео. До зустрічі!